Тварини можуть похвалитися, що вони милосердніші, ніж російські наглядачі. Про сина я дізналась перший раз за рік і 10 місяців. Хлопці сказали, це дуже добре, коли б'ють або в камері, або перед дверима камери. Коли відводять кудись далеко, це саме те, що називається старинним русським словом «питошная». Цю питошную називають «доктор зло». І коли сина принесли звідти, він перестав розмовляти. Це був розпач. Я кричала, я плакала, я кидалась на людей, я не могла зрозуміти, як можна бити людину, мого сина, до такого стану, що його потім заносять в камеру, і хлопці казали, ми були певні, що він не живий. У нас є такий листівочка на нашій апці, що ми тримаємо. Це полон, це не гарантія життя, це гарантія смерті. Я не знаю, скільки треба діяльності, але однієї в мене недостатньо. 10 наших недостатньо, там 20. Дуже багато речей неможливо зробити в одиночку. Ми просто з'єднались докупи, тому що треба весь час моніторувати велику кількість інформації. Жодному з моїх звернень немає звернення за сина, тому що ми маємо сенс лише коли ми морпіхи. Власне, тому я і тут.